на сьогоднішній день. У Черкаській області міста Сміла захворіло 226 людей, це такі в мене дані, із них 10 медпрацівників. Так? На декретивний контингент нас составляє 48 людей. Це хто саме? Ну, декретивний – це контингент, який ще не повністю підтверджений. Так? Ну, підозра? Так, да, є підозра. Так? Це контролюється через програму «Дія». Ті, що вже знаходять на самоізоляції, коли в людей вже буде підтверджено, що в них нема захворювання COVID-19, так, повторне ПЦР вони здають, тоді вони приступають, ну фактично через 14 днів вони приступають до роботи. Так, на сьогоднішній день у місті Сміла є помаранчева зона, тобто це не такий карантин, який відповідає всім вимогам ВОЗ, МОЗ. Так? Ну, значить, контролює хто? Контролює відділ охорони здоров'я, контролюють лікувальні заклади, в частності, контролюють по COVID-19. У нас є первинна ланка, за яку відповідає Журавель Максим Валентинович. Так? На сьогоднішній час він хоч знаходиться в відпустці, але є заступник, який відповідає за цю всю програму і яка вона діє і на сьогоднішній час. Що ще вас інтересує, будь ласка, якщо хвора людина знаходиться на самоізоляції з підтвердженим ковідом, її рідних є якісь можливості контролювати, щоб рідні, які контактували, всі контактують? Ті, що всі контактні особи, які вони знаходяться по COVID-19, всі виконуються ті всі вимоги МОЗа, так? І ніхто від них не відходить. Тобто написано так, МОЗ прийняв таке рішення, значить, воно і контролюється. В частності воно контролюється тим, що коли людина знаходиться, якщо доведено, що це ковід, так? І це ПЦР вже встановлено, всі є підтверджені документально, значить, контактні особи, які з ним контактували, вони теж будуть потім провірені на ПЦРі, так? І, звісно, їм зразу переходять вони на самоізоляцію. Тобто вони ще не підтверджені, але їм рекомендується, щоб вони не ходили і на працю, і не посіщали общественні місця, тобто вони вже знаходяться на самоізоляції. Тобто це на 14... рівні рекомендації, так? Ні, да? Не на рівні рекомендації, це вже вони знаходяться в повному тому, що вони знаходяться вдома, і нікуди вони відсюди не виходять. Захворіло 19 лікарів, так, на сьогоднішній день, із них вже вилікувалося 6. 9 лікарів знаходяться на лікуванні у домашніх умовах, тобто вони приходять на консультацію до сімейного лікаря, 3 лікаря знаходяться на лікуванні в стаціонарі. Все. І хворих куди направляють? Бо їх то в Червону Слободу, то в Золотоміську лікарню? Відправляють до первинної ділянки. Тобто первинна у нас лікарня, це в нас Черкаси зараз, Червона Слобода. І згідно всіх вимог, поки що на сьогоднішній день, і ще друга хвиля не задіяна нашій лікарні, розумієте, на другу хвилю. Тобто на сьогоднішній день перша хвиля, яка йде ще, ну вона може поступово буде переходити другу, як буде переходити, тоді вже будуть прийматися відповідні рішення і вимоги до цього. На сьогоднішній день я хочу всіх попросити виконувати всі ті прохання і ті, що захисні маски, тобто в частності надівати захисні маски, так, держати дистанцію, по можливості не виходити в місця, де дуже багато згуртованості, багато людей. Так. Ну і, звісно, святкові всякі, можна такі сказати, дії можна відмінити, якщо це можливо. А якщо це зовсім неможливо, то ну, по бажанню їх хоча б, ну, як, щоб їх було набагато менше людей і дотримування дистанції.